Дозвольте, я представлю, до нашої студії завітала Оксана Черненко, заступник начальника управління охорони здоров'я, Анатолій Бабі, начальник лікувально-профілактичного відділу управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Доброго ранку. Дякую, що знайшли час, тож будемо говорити про цю програму, як вона діє в нашому місті Миколаєві, зокрема, і як же отримати цю програму «Доступні ліки», хто має доступ до цих доступних ліків. Давайте з цього розпочнемо. Ну, мабуть, я розпочну. Будь ласка. Програма діє з 2017 року у нашій області, взагалі, як і в Україні, після видання відповідного розпорядження Кабінету міністрів України. І діє вона на всій території області і стосується виключно захворювань серцево-судинних, бронхіальна астма і цукровий діабет другого типу. Тобто кожний пацієнт, який має перелічені захворювання, може звернутися до сімейного лікаря і отримати лікарські засоби або абсолютно безкоштовно 59 назв лікарських засобів, або з невеликою доплатою. Чому саме ці захворювання увійшли в перелік? От дуже багато запитань сьогодні не від мене, від телеглядачів до вас, я їх буду під час розмови запевняти. Чому саме такі категорії захворювань входять саме до цієї програми «Доступні ліки»? Ну, перш за все, напевно, тому що серцево-судинні захворювання – це є найбільш поширені серед нашого населення, і відсоток смертності від серцево-судинних захворювань досягає 70% серед усіх померлих в області. Тому важливий такий соціальний аспект. Ліки для пацієнтів на бронхіальну астму, вони є достатньо дороговартісними, і сьогодні не кожний пацієнт може в достатній кількості забезпечити себе такими ліками. І по цукровому діабету другого типу, ну, ми знаємо, що у нас ще з 99-го року діяла державна програма, і потім ще була одна програма, але жодного разу при повної потреби в цукрознижуючих таблетках не забезпечувалось. Ми все-таки звертали увагу більше на інсуліни, а інша категорія пацієнтів, які не менш важкі і які мають також досить часті ускладнення у вигляді ішемічних інсультів, сьогодні має можливість приймати ліки безкоштовно і профілактувати ускладнення. Сама процедура отримання, це має бути комплексне якесь обстеження у лікарів, має бути рецепт, от яка от покроково, да, як отримати безкоштовні ліки. Розкажіть, тому що це от запитання номер один. Кажуть, що треба, от в якому районі прописали рецепт, лише в тому і отримувати ліки, що рецепт має виписувати лише лікар первинної ланки. Давайте розбиратися в цьому питанні. Ну, перш за все, я хочу сказати, що хворі повинні звернутися в першу чергу до свого дільничного лікаря. Так, чи це буде терапевт, чи це буде сімейний лікар. Значить, коли звертається хворий до лікаря, він повинен виписати, правильно виписати рецепт. І з цим рецептом хворий йде в аптеку. Там повинна бути аптеця, яка уклала договір з цим лікувальним закладом. На відшкодування повинна бути, значить, позначка «Доступні ліки» в таких аптеках. Він звертається в цю аптеку і отримує в аптеці даний лікарський засіб. Може бути таке, що аптека не відпускає, немає цього лікарського засібу. Тоді хворий, у нього три варіанти. Або він чекає, коли цей лікарський засіб появиться. Тобто маєте вас, якщо закінчилися ліки, да, в аптеці? Другий варіант. Хворий може частково доплатити, з частковою доплатою взяти цей же лікарський сією діючою речовиною. Або звернутися в іншу аптеку, де є позначка «Доступні ліки», і отримати там цей лікарський препарат. Тобто не всі аптеки беруть участь у цій програмі, яка їх, чи достатня їх кількість, зокрема, в нашому місті? Значить, чи немає там місті черги, чи нестачі ліків? Так? Ну, взагалі по місту у нас 206 аптечних закладів, але уклали договір, 20 укладають договір, на відшкодування 22 аптеки, вони повністю забезпечують хворих, і тому і на сьогоднішній день, вже 19-й рік, ми вже наш міський центр інформаційний заключив договір. 80% ліки відшкодує аптека «Медицина для всіх». Тобто так. Ну і 20% це сьогодні, завтра закінчиться. Тобто на сьогоднішній день вже хворі, тому що часто дзвонять, вже можуть звертатися до лікарів, вже йде виписка в 2019 році. Тому що 2019 рік теж є пріоритетним для уряду. Тобто буде продовжуватися ця програма. Продовжується. Більше того, хочу сказати, що іде так називають трансформація цієї урядової програми.
Тому що перший квартал вже уряд виділив 250 мільйонів нам, це на регіональна субвенція, а вже з 1 квітня 750 мільйонів буде виділено на Національну службу здоров'я, яка візьме на себе відшкодування даних лікарських засобів по урядовій програмі «Доступні ліки». Ще є така мова про реімбурсацію, тобто за якісь ліки можуть даватися безкоштовні, за якісь маємо доплачуватися, буде відшкодовуватися. Давайте розберемося в цьому аспекті, як саме повертаються гроші або як саме варто доплачувати хворим. Ну, хочеться зазначити, що дійсно всього у реєстрі лікарських засобів, які діють, які задіяні в програмі, це 265, але 59 із них відпускаються безкоштовно, тобто без доплати. Це в більшості вітчизняні лікарські засоби, які є життєво необхідними. Імпортного виробництва лікарські засоби, вони йдуть з невеликою доплатою. Все залежить від того, який лікарський засоб вибирає собі пацієнт. Ну, приблизно в процентному такому співвідношенні скільки має заплатити пацієнт за імпортовану? В кожному випадку по-різному. Тобто 59... немає, що там 50 я плачу, 50 ні, аптека. Ні, такого немає. 59 лікарських засобів взагалі безкоштовно. Так, зрозуміло. Тому от саме так діє програма. І якщо стосується по області в цілому взяти, то у нас 206 точок реалізації і 99 суб'єктів господарської діяльності уклали договір на роботу в програмі, урядовій програмі «Доступні ліки». Так. Якщо можна запитання від телеглядачів, є ще час. От вони пишуть про те, що вони купували за власні кошти, за 100% те чи інші ліки, і дізналися, потім отримали рецепт, що можна відшкодувати, що це, і чи можна вже заднім числом якось відшкодувати ті оплачені ліки, які вони придбали до цього, чи ні? Чи якщо вже придбали, то придбали. Ні, заднім числом не можна відшкодувати. Це щомісячно, відшкодування проводиться щомісячно. До адміністративних територій доводяться ліміти, які нам виділяє держава. Я скажу, що це досить таки великий обсяг коштів. В минулому році він складав більше 34 мільйонів на область. На перший квартал цього року ми маємо більше 7 мільйонів. Чому на перший квартал? Тому що мій колега зазначив, що з другого кварталу уже безпосередньо Національна служба здоров'я України буде відшкодовувати аптекам. Заклади охорони здоров'я будуть тільки виписувати лікарські засоби. А чи буде розширюватися перелік ліків? Планується це? Да, дуже хвилює запитання. Приймаються пропозиції щодо розширення подальшому цих лікарських засобів. І я хочу ще додати до аптеки, коли хворий приходить з рецептом до аптечного закладу, аптечні працівники, вони дають пояснення, дають право вибору. Вони говорять, що у вас оцей лікарський засоб виписаний, є він чи нема, але вони пропонують, є інший лікарський засіб. А, тобто замінники, що таке? Чи ви можете, можливо, він не захоче цей лікарський засіб, а чуть-чуть доплатити з доплатою частковою і взяти те, що він раніше приймав. Тому це таке важливо, право вибору аптечні працівники не дають хворим. І ще таке, чи можна без рецепту, якщо просто принесуть там довідку про те, що є така хвороба, але рецепту від лікаря немає? Чи можна долучитися до цієї програми? Теж дуже хвилює наших мешканців. Ні, не виключно за рецептом лікаря, тому ми сьогодні і звертаємось до телеглядачів. Не треба нічого, від пацієнта необхідне одне – прийти до сімейного лікаря. А вже сімейний лікар ознайомить пацієнта із переліком лікарських засобів і обстежить пацієнта, що саме важливо, тому що наші пацієнти займаються самолікуванням. І що найстрашніше. Що найстрашніше. І шкоди від того більше, ніж користі. Тому я думаю, що програма правильно розрахована. Якщо навіть у віддаленому селі немає лікаря, не треба щомісяця шукати лікаря. Треба один раз проконсультуватися з лікарем, а далі законодавство передбачило, міністерство внесло зміни до наказу, який визначає порядок виписування рецептів, і фельдшер хронічно хворому після огляду лікаря і правильно підібраного лікування має право виписувати на 3 місяці зазначений лікарський засіб.
А чи може хтось інший придбати по рецепту для іншої людини ліки? Тому що знов таки від мешканців питання, які проживають на сільських місцевостях, що за віком дуже складно піти придбати. Чи є якийсь вихід у цієї ситуації? Вихід цієї ситуації є, можуть придбати родичі. Для пацієнтів, які за станом здоров'я не можуть з тої чи іншої причини відвідувати заклади охорони здоров'я, нам дуже допомагають Червоний Хрест, соціальні працівники, які в кожному районі, на кожній адміністративній території працюють. Тому що вони також мають право отримати цей рецепт і звернутися в аптеку, отоварити його і принести ліки пацієнту. Тобто, на підрозумовуючи нашу розмову, заспокоїмо, що ліки є, так, що програма працює, і нам не варто хвилюватися вже в цьому році про те, що комусь щось не вистачить, або програма припинить своє існування. Давайте дуже коротесенько на останок. Програма є, програма працює, кошти передбачені, коштів достатньо. Я зазначу лише, що в минулому році нам не вдалося вибрати всі кошти, коштів було більш, ніж достатньо. Найважливіше – це поінформувати людей, щоб скористалися програмою. І за минулий рік у нас 370 тисяч пацієнтів скористалися можливостями програми. Це високі показники. Ви проінформували, у вас така можливість була. Я нагадаю, що в нашій ранковій студії була Оксана Черненко та Анатолій Бабін. Я вам дякую. Дякую, дійсно, це актуальна і важлива інформація.